Ну, а Україну відвідав президент УЄФА Олександр Чиферін. Перша робоча поїздка у нього сталася якраз в Україну після призначення. Чому? Тому що перше рішення було так само пов'язано з Україною. Олександр Чиферін дав можливість, ну вже відкриємо, дав можливість Києву приймати офіційно, дав можливість Києву приймати фінал Ліги чемпіонів 2018 року. Ми бачимо, що тут президент Федерації футболу України Андрій Павелко зустрічав Чиферіна. Чиферін відвідав і НСК Олімпійський, зустрівся з першими обличчями, першими особами нашої держави, відвідав, проінспектував Олімпійський і залишився задоволений тим, яким є цей стадіон. І справді, ну, напевно, один з найгарніших стадіонів в Європі на даному етапі НСК Олімпійський, який приймав Євро-2012. Крім того, Чиферін зустрівся, бачимо, і з мером міста Києва, який дав всі обіцянки про те, що все-таки буде все гаразд з фіналом чемпіонату, перепрошую, фіналом Ліги чемпіонів 2018 року. Ну і Чиферін так само відвідав поєдинок збірних України та Фінляндії, який відбувався в Одесі. І Олександр Чиферін для нас є фартовим, тому що він був на двох матчах з словенцями. Виграли ми у Львові і потрібний результат отримали у Маріборі. Ну і так само, бачите, він поїхав в Одесу, де отримав так само купу насолоди, купу хороших моментів, я думаю, що позитивних емоцій. Ну що ж, це такий хороший знак для України про те, що перша особа УЄФА першим робочим візитом відвідала якраз нашу державу. Болельщикам спасибо сказати, одеситам. Одеситам, безперечно, да, дуже великі. Будемо сподіватися, що і харків'яни так само зараз в матч проти збірної Сербії ну, знайдуть можливість, більше Харків, ну він скучив за великим футболом. Раз, раз показували, що вміють боліти, я думаю, що теж не підведуть. Та я хочу вам сказати, що ми вже, знаєте, якби ми вже настільки звикли, що нас, ну, в всіх містах люблять збірну. Ну, справді люблять. І оця практика, коли ми переїхали там, почали їздити по різних містах, вона все-таки дуже хороша. Безперечно, всім вдячні. Велика вдячність, коли на останніх хвилинах почали співати гімн України, було так, знаєте, особливо це в Одесі, не у Львові, а в Одесі, так воно так трошки защеміло в позитивному плані.